Василь Стефаник, новела «Сини». Старий Максим волочив яру пшеницю кіньми добрими молодими. Борони літали по землі, як пера. Максим кинув капелюх на ріллю, сорочка розіпнялася і впала аж на плечі. Хмара куряви з-під борін засипала його сивий чупер на голові і на грудях. Він галасував, лютився, а люди з сусідніх нив говорили до себе: «Старий пес, все лютий, але молоді коні ще міцно тримає. Богатир із замолоду добре годований, та втратив обох синів, і відтогди все кричить і на полі, і в селі». Максим спер коні. «Старі кості, як стара верба, на вогонь добрі, а з кіньми бігати ні до чого. Як ноги погинаються коло коней, а в данці подаються, то такі ноги най не кажу, що варт. Лізь, діду, на піч, пора вже прийшла». То він потряс сивою головою попід чорні кінські гриви та кричав далі: «Та на піч, бре, я ще годен вілізти, але піч студенна, облупана, образи на стінах почорніли, а світі дивлються на пусту хату, як голодні пси. Стара ціле життя обтикала їх Бервінком та Васильком, та голуби перед ними золотила, аби ласкаві були, аби хата ясна була, аби діти росли. Та хоч і їх багато, а всі вони до нічого, свідці. Синів нема, стару запорпав у землю, а ви, боги, мусите ві бачити за Бервінок, було ліпше дбати. Ану, звіздочолий, поки нам Бог назначив, берім себе до цієї землі». І ходили вони з одного кінця ниви на другий, затулені курявою, а борони кусали землю, гаркотіли, роздрапували її, аби зернові вчинити м'яке ложе. «Ти, босаку, ти не є жаден кінь, ти пес! Ти всі плечі мені обгриз, знак на знакові скусав, а скусав! Не сіпай хоч ти мене, бо так ні життя насіпало, що ледве на ногах стою. Я тобі досвіта сиплю овес, ще сам нічого не ївши, я тебе відчісую, я тебе старими сльозами поливаю, а ти кусаєш. Звіздочолий у мене чоловік, він чорними очима за мною водить, він мене жалує, він свою в гриву обтирає дідові сльози, а ти поганий, серця не маєш. Ще недавно ти цілий жмут мого волосся вірвав і пустив під ноги в гній. Так не можу робити, бо хоч ти дуже красний кінь, але за це поганий. Жидам тебе не можу продати, але якби прийшов до мене святий Юрій, то біг ми подарувам би мті, аби з ним ішов змії розбивати. Робити землю ти не здатний, бо в тобі спокою нема». То він слини в пальці, вимивав рану на плечах та присипав порохом. «Гей, коні, ідім, ідім!» А борони притихали. Земля подавалася, розсипувалася, Максимові ноги чули під собою м'якість, ту м'якість, яка дуже рідко гостить у душі мужика. Земля дає ту м'якість, і за те він її
так любить, і як він викидав жменею зерно, то приповідав: «Колисочку я вам постелив м'якеньку, ростіть до неба». Максим успокоювався, не кричав уже та нагло задержав коні. «Та якого дідька болиш ти, стара корсо, хрупаєш у кождім замку, кривуле?» То він оглянувся позад себе та побачив попри борони довгу нитку червоної крові і сів. «Скло залізло матері твої! Тепер волочи, а ниви недоробленої не лишиш, хіба сиро скочиш у кусні? А ти, небого ниво, малий спасибіг будеш мати з цієї старої крові, бо стара кров, як старий гній, ніць не родить. Мені утрата, а тобі ніякого зиску». Криваючи, він випряг коні, повів до воза та наклав перед них сіна. «Ти, сонце, не захмурюйся на старого, що забор заробить полудне. Старий не має чим ходити». Він витяг з торби хліб, солонину та пляшку і вимивав рану горівкою. Потім відірвав кавалок рукава, завив ногу і зав'язав мотузом від міха. «Тепер або боли, або переставай, або як хочеш, а волочити таки будеш». Напився горівки, взяв хліб, кусав його та наново сердитий вигукував: «Це хліб? Ним лиш коня жидівського чесати, бо на добрім коні шкіру здере. Приходя до мене роєм ті підкьопані, діду кажуть: ми вам печи будемо, прати будемо, запишіть нам поле. Ці подерті гадають, що я їм поле тримав. Як умру, то най на моїм полі чічки ростуть, та най своїми маленькими головками кажуть отче наш за діда». Зі злості шпурив хлібом далеко на ріллю. «Зуби здрігаються від цього макуха. Пиймо, Максимку, горівки, вона гладко йде». «Мой, мовчи, не гавкав над моєю головою. Кому взявся співати? Оцему обдертому та обгризаному дідові? Лети собі геть до неба, скажи свому богові, що най не посилає мені дурну птаху співом, бо як він такий моцний, най мені пошле моїх синів, бо із-за його волі я лишився сам на всій землі, най твій бог співанками мене не гулить, забирайси». І він кинув грудкою землі в жайворонка, та жайворонок ще краще почав співати над його головою і не хотів летіти до бога. «Ти, пташку, ти ніць, а ніць не розумієш, як мій Іван малий вганяв за тобою, аби тебе й мити, як шукав твого гнізда по межах та грав на сопівці, то ти тогди, пташко, розумно робила, щось співала. Так треба було робити. Твій спів і Іванова сопівка ішли низом, а поверх вас сонце, і всі ви сипали Божий глас і над омнов, і над блискучими плугами, і над всім миром веселим. А крізь сонце Бог, як крізь золоте сито, обсипав нас ясновстем, і вся земля, і всі люди відблискували золотом. Так то сонце розчинило весну на землі, як у великім кориті. А з того корита ми брали колачі, а колачі стояли перед музиками, а молоді в квітках любилися і йшли до слюбу, і котилася весна, як море, як потопа,
Та тогди, пташко, твій спів спливав у моє серце, як різка вода в новий збанок. Іди ж собі, пташко, в ті краї, де ще колачів не забрали, а дітей не порізали. Обома руками взяв він свою сиву голову та й схилився до землі. Стид тобі, сивий волосе, стидайси, що приповідуєш та приспівуєш, як плаксива баба, бо нічого вже тобі на цім світі не поможе. Ех, сини мої, де ваші голови покладені? Не землю всю, але душу бим продав, абим кровавими ногами зайшов до вашого гробу. Господи, брешуть золоті книги по церквах, що ти мав сина, брешуть, що змав. Ти свого воскресив, кажуть, а я тобі не кажу, воскреси їх. Я тобі кажу, покажи гроби, на я ляжу коло них. Ти видиш цілий світ, але над моїми гробами ти отемнів. Най тобі оця синя баня так потріскає, як моє серце. Та прийдіть, котра до старого, ніби ви їх не обіймали, моїх синів, та не лягали в білу постіль, та вони були, як дуби кучеряві. Та принеси на руках байстретко, не встидайся, приходи. Дід тобі всі коверці під ноги підкине, а байстрюкові порубає все полотно найтонше на пелінки, бо ти ходиш без вінка та плачеш від наруги. І дід здоймив обі руки вгору і кликав ними до цілого світа. «Ходи, невісточко, ходи до тата, нам попа не треба!» Голосно заридав, приляг до землі і нею, як хустиною, обтирав сльози і почорнів. Та ще благав дальше. Або приходи хоч ти, коханко, без дитини, та на твої шиї я вздрю його руки, а на твоїх губах зачервоніють його губи, а з твоїх очей, як з глибокої криниці, я виловлю його очі і сховаю їх в моє серце, як у коробку. Я, як пес, занюхаю його чупер на твої долоні. Коханко, приходи і рятуй старого. Ти ще є на світі, а їх нема жадного. Та найдіть дорогу до мене та принесіть вісь. Насипте студенної роси на мій сивий волос, бо він мене пече кожний, як розжарений дріт. Моя голова палиться від того вогню. І рвав з голови сиве волосся та кидав на землю. Сиве волосся, пали землю, я не годен вже тебе двигати. Дорешті обезсилений приляг на землі і лежав довго мовчки, а потім лагідно розказував. Послідній раз прийшов Андрій, він був у мене вчений. Тату каже, тепер йдемо воювати за Україну. За яку Україну? А він підоймив шабле в груду землі та й каже, оце Україна, а тут, і справив шабле в груди, отут її кров. Землю нашу йдем від ворога відбирати. Дайте мені, каже, білу сорочку, дайте чистої води, абим обмився, та й бувайте здорові. Як та його шабля блиснула та й мене засліпила. Сину, кажу, та є ще в мене менший від тебе, Іван. Бери і його на це діло, він дужий. Най вас обох закопаю у цю нашу землю, аби ворог з цього коріння її не відторгав у свій бік. Добре, каже тату, підемо оба. Та як це стара вчула, то я зараз видів,
що смерть обвилася коло неї білим рантухом. Я подався до порога, бо мчув, що її очі віпали і покотилися, як мертве каміння по землі. Так мені здавалося, але світло на її чолі вже погасло. А рано оба виходили, а стара сперлася на ворота та не говорила, але так здалека дивилася, як з неба, а я, як їх скидав на колії, том казав: «Андрію, Іване, взад не йдіть, за мене пам'ятайте, бо я сам, ваша мама на воротях умерла». До самого вечора Максим водив коні по ниві та не кричав уже, геть замовк. Діти, що вівці гнали, люди, що плугами попри нього дзвонили, зляку не поздоровляли його. Замазаний грязюкою, обдертий, кривий, він неначе западався в землю. Пізнім вечором, як Максим пообходив корови та коні та подоїв вівці, увійшов до хати. «Ти не Бого! Геть затихла, замертвіла, якби в тебе хто ніж упхав, негодна слово сказати. Та я в тобі ще розгрібу трохи вогню». Він зварив кулешу, обрав білу сорочку, повечеряв і затих. Потім прикляк до землі і молився: «А ти, Мати Божа, будь мойо вгаздинев! А ти з своїм сином посередині, а коло тебе Андрій та Іван по боках. Ти дала сина одного, а я двох».